Долучається до нашого ефіру Олександр Толоконіков, нагадається, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, раді вас вітати в нашому ефірі. Вітаю. Бачимо, що повітряна тривога у вас в регіоні вже понад годину. Ну і також повідомляли дещо раніше про обстріл, який стався. Яка оновлена інформація у вас є? Дійсно, зранку росіяни обстріляли і населені пункти Білозерської громади, і також Зеленівці влучили в будинок. Після декількох годин роботи рятувальники дістались під завалів тіло чоловіка, на жаль, вже загиблого, світла пам'ять та співчуття рідним. Також був обстріл самого Херсону. Для одного із корпусів університету отримав поранення чоловік, 36-річний, як я пам'ятаю. Його було доправлено до лікарні, там життю вже нічого не загрожує, медики не надали допомогу. Продовжуються обстріли прибережних зон. Сьогодні трошки дали перепочити Переславщині. Є багато скидів з дрону. Ми сьогодні якраз з головою військової адміністрації були в Переславському районі і в Медівській громаді. Якраз Олександр Сергійович Пробудін разом з місцевими старостами їздили по населених пунктам, які підлягають до обов'язкової евакуації з примусом дітей. І якраз ми спілкувались з рідними, з батьками дітей, з дітьми спілкувались. Багато є гарних рішень, люди погоджуються виїжджати і погоджуються виїжджати в більш комфортні умови, такі як, до речі, в Яремче, там під патронатом проєкт Олени Зеленської, дружини президента. Там є санаторій, куди вже вже їдуть багато дітей, і вже там в понеділок також будуть їхати близько 100 дітей з родинами, де будуть їм забезпечені всі умови для того, щоб вони і жили, і відволіклись від цієї війни і вибухів, і там могли бути стільки часу, скільки потрібно, поки тут не успокоїться і ми не відкинемо ворога далі. І продовжується робота з евакуації. Тільки з 24 жовтня вже більше 100 дітей евакуювали. Зараз з 802 залишаються 690 приблизно дітей. Сьогодні на вечір буде оновлена статистика, ще більше продовжують вивозити наші правоохоронці, волонтери разом з нами. Так, пане Олександре, а ви от, зокрема, щойно говорили про те, що все більше людей і сімей з дітьми погоджуються на цю евакуацію, ви їх вивозите, але цікаво, чи трапляються такі випадки, як були в Авдіївці, коли нещодавно там так само оголошували про примусову евакуацію дітей, а очільник місцевої військової адміністрації, пан Барабаш, нам розповідав про те, що дітей ховали, аби тільки їх не забрали. Розкажіть, чи є таке в вашому регіоні? На жаль, є і такі варіанти, є такі варіанти. Нам сьогодні розповідали один із старост, розповідають, ми, попри те, що ще півроку тому заборона на в'їзд в ці небезпечні населені пункти діє, заборона Ради оборони області, але є випадки, коли вивозять родину з дітьми, вони десь перебувають, а потім вони повертаються полями, якимись дорогами, не центральними, повертаються в село. І знову повторюється це. Але, на щастя, таких людей небагато. Все ж таки, людей, які розуміють цю небезпеку для родини, для дітей, більше, і вони зголошуються виїжджати. Просто ось на питання, чому ви досі не виїхали, люди розповідають, от як сьогодні там мати двох в Качкарівці, мати 3-4 дітей, розказують, так а чого, тут не дуже і гучно. Вони запитують, як це не гучно, постійно дрони скидають в вибухівку, постійно каби прилітають. Вона каже, так а ми тут були, коли була окупація, тут набагато гірше було, а зараз більш-менш. Тобто люди не хочуть кидати хазяйство, курей, худобу. Ми вмовили начебто саме цю жінку, щоб вона в понеділок виїхала з дітьми, а чоловік залишиться з хазяйством.
Ви кажете, що люди повертаються після того, як їх вмовили покинути небезпечні населені пункти. А певна якась відповідальність є за те для тих, хто повертається? І чи ставлять під ризик правоохоронці себе, коли вони знову приїздять до цих людей, вважаючи, що ну, ніби вони вже подбали про їхню безпеку, але через масовані обстріли все одно виявляються і знову повертаються туди? Так, наші правоохоронці постійно ставлять під ризик своє життя і здоров'я, як і всі тут люди, які працюють над цим, і соцзахист, і волонтери, і комунальники. Але ми будемо робити це до того, поки ми не будемо розуміти, що дійсно всі діти в безпеці. Але відповідальності як такової немає. Є знову мовляння, знову там профілактичні бесіди. І думаю, що просто буде посилена більше там ситуація на блокпостах і, можливо, додавлені ще одні, щоб не повертались туди люди з дітьми, тому що, в принципі, заборонити їм в'їзд до свого будинку це майже неможливо. Ви сказали, я хочу поточнити цю інформацію, майже 700 дітей залишаються, так, які мають... Ні, 690 зараз. Ну, 690, так. А за вашими прогнозами і ну, те, як відбувається ця евакуація, скільки часу потрібно для того, щоб всі вони покинули небезпечні райони? Ми надіємося, що найближчі два тижні більшість, є надія, що 90% ми вивеземо. Є якраз ці 10%, з якими можуть бути проблеми. Хотілося б у вас розпитати ще про ситуацію на тимчасово окупованих територіях Херсонщини, так, адже упродовж останнього тижня говоримо про те, що росіяни мародерять активно, помічаються панічні настрої у них. Що знаєте ви, що розповідають вам? Так, громади доповідають, що дійсно там і панічні настрої окупантів, і дуже такі озлоблені зараз. На блокпостах є випадки, коли при пред'явленні документу українського паспорту чи іншого, вони просто рвуть цей документ і кажуть, що більше сюди не їздять. Вони дуже знервовані, злі і мародерять і продовжують мародерити. Вони вже навіть окупували цілі вулиці там з покинутими домівками. Туди згружають все вкрадене для того, щоб як тільки вони дуже чекають команди тікати, як тільки команда поступить, вони одразу все будуть грузити. Ну це такий в них наміри, видно їх наміри. І грузити, і будуть вивозити все в Росію, свої там за Байкалі, я не знаю куди. Ну просто ну така ж ситуація, в принципі, буде, ми так розуміємо, як і там, в Пені, Бучі, коли вони тікали з унітазом. Спасибі вам, Олександре, за інформацію. Олександр Толоконіков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.